Пам'ятаю, що це був дуже ранній ранок. Всією компанією друзів ми приїхали на день народження подруги, і, не дивлячись на те, що я нічого не очікувала від міста, було дуже приємно прогулятись такою гарною вулицею. Брещатна дорога, милі кафе в європейському стилі. Всім, кому подобається, не поспішаючи гуляти та оглядати особливості архітектури, раджу до відвідування. Коли я думаю про якесь місце зі свого дитинства, я відразу думаю про особливий парк, названий Тараса Шевченка. Це завжди був для мене чудовий парк. Було багато атракціонів, було посеред природи, було багато людей, дітей. Навіть сім'ї інших міст збиралось, щоб відвідати цей парк.